Час спорту на телеканалі ICTV. Я В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. Розгромними перемогами лідерів завершився останній цього року тур української футбольної прем'єр-ліги. На першій сходинці турнірки на зимові канікули пішов донецький «Шахтар». Гірники в Маріуполі всуху розгромили тамтешній однойменний клуб. Господарі змогли протримати свої ворота на замку аж до середини другого тайму, аж поки на 62-й хвилині Тарасу Степаненку не вдався диво-удар через себе, впоратися з яким Худжамов не зміг. І майже одразу ж у рамці Маріуполя побувало ще два голи. Вже за три хвилини Мураєв здобив м'яч з двох метрів, а ще трохи згодом Марлос відзначив своє повернення після травми голом у дотик після пасу того ж Мураєса. Перемога «Шахтаря» 3-0. Київське «Динамо» у Львові розтрощило «Карпати» 4-0 і завдяки поразці Олександрії від ФК Львів повернулося на друге місце. Ще один розгром влаштувала «Зоря» Арсеналу 3-0, а «Воскла» мінімально подужала «Чорноморець». І зрештою «Олімпік» та «Десна» розписали мирову 1-1. Цей результат залишив дебютантів прем'єр-ліги у першій шістці. Лише один пункт розділяє п'яту «Воскла» та четверту «Зорю». Олександрія третя, поступаючи з «Динамо» двома пунктами, а кияни, в свою чергу, програють лідерів «Шахтарю» 7 очок. 19 тур команди зіграють уже 23 лютого. Натомість не поспішають на зимові канікули в провідних європейських чемпіонатах. У Греції лідером тримається ПАОК. Наших Євгена Хачаріді та Андрія Шахова в останньому турі клуб із Салоніків переміг Ларісу. І якщо Хачаріді навіть не було в заявці, то Шахов віддав гольовий пас і допоміг своїй команді виграти 2-1. 12 перемог в 13 матчах і жодної поразки. ПАОК в грецькій суперлізі впевнено крокує до чемпіонства, тоді як Ларіса жевріє в нижній частині турнірки. Але попри це саме гості забили першими. На 36-й хвилині Марко Нуніч головою замкнув навіс. А вирішальним став компенсований до першого тайму час. Нікос Каранікас збив у своєму штрафному Олександра Прійовича. Червона картка і пенальті, який чітко реалізував Серб. На 66-й хвилині на поле вийшов наш Євген Шахов, і саме пас українця став гольовим. За три хвилини з його асисту забив Чуба Акпом. 2-1. ПАОК – лідер грецької суперліги, а Тромітос – другий, програє 7 очок. У Німеччині всі лідери цього туру взяли по 3 очки. Дортмундська «Боруссія» в рурському дербі здолала «Шальки» Євгена Коноплянки 2-1. Українець вийшов на поле на 76-й хвилині, коли гру фактично вже було зроблено. Томас Ділейні відкрив рахунок уже на 7-й хвилині. 0-4 зрівняли цифри на табло в другому таймі, коли Даніель Каліджурі реалізував пенальті, а врятував «Боруссію» Джейдон Санчо. 18-річний британець забив уже 5-й гол в сезоні. Чинний чемпіон Баварія на один день піднялася на друге місце після перемоги над Нюрнбергом 3-0. Але в останній день туру мюнхенців посунула Боруссія з Менхенгладбаха. З рахунком 3-0 був битий Штутгарт. Тож після 14 турів лідер Дортмунд. 7 пунктів програє гладбахська Боруссія. В англійській прем'єр-лізі вперше в сезоні програв Манчестер Сіті. Команду Гвардіоли спинив Челсі. На останній хвилині першого тайму лондонці вивів перен Голо Канте, а на 78-й хвилині добив Мансіті Давід Луїс. 2-0. Сіті втратив першу сходинку в чемпіонаті, яка тепер належить Ліверпулю. Червоні цього туру знищили Борнмут 4-0. Я задоволений грою, але не результатом. Ми провели відмінні перші 45 хвилин, тоді як Челсі використав усі свої моменти. Так, початок другого тайму був провальним, але останні хвилин 20-25 ми грали краще. Було багато нагод забити, але ми цього не зробили. Віталій без поразок крокує Ювентус. Туринці в 15-му турі мінімально здолали Інтер. Єдиний гол забив Маріо Мандзюкіч, який на 66-й хвилині запнув головою фланговий навіс. 1-0. Ювентус лідер. На п'яте наступає Наполі, який у звітному турі знищив Фрозіноне 4-0. Андрій Ковальський, ICTV. І вже завтра на Інтер чекає останній матч групового раунду Ліги чемпіонів. Міланці мають порівну очок з Тоттенхемом і зійдуться з ПСВ, а ось на лондонців чекає нелегкий вояж до Барселони. Хоча Тоттенхему перемога вкрай потрібна, фаворитом все одно вважають каталонців, які вже гарантували собі перше місце. Ймовірність витяги Барси 45% проти 31% в Шпор, а найменше очікують на нічию 24%. Спонсор програми «Парімач» грають вони, виграєте ви. А ось найпрестижніший єврокубковий турнір Південної Америки вже завершився. Цьогорічний фінал Копа Лібертадорес видався історичним. Вперше в ньому зійшлися два аргентинські суперклуби Ріверплейт та Бока Хуніорс. Та вперше вирішальний поєдинок відбувся у Європі. Через сутички фанатів другий матч принесли з Буенос-Айреса аж до Мадрида. Спершу на Сантьяго Бернабео та Ленело Боці. Бенедетто вивів Хуніорс вперед за суми двох матчів 3-2. Однак всередині другого тайму Рівер відігрався. Правило виїзного голу в фіналі не діє, тож на команди чекав овертайм, який перетворився на справжню драму. Спершу
перший в боки був вилучений Баріос, потім Кінтеро, неймовірним ударом під поперечину вивів Ріверплейт вперед, а згодом Хара, замість того, аби зрівняти рахунок, влучив у стійку. Останній штурм генуестів завершився третім голом у їхній уже порожній ворота. Перемога Ріверплейта 3-1, який здобув свій четвертий в історії Копа Лібертадорес. Аби знову уникнути сутичок, до Мадрида потрапили лише найдисциплінованіші фани команд, тому святкування біло-червоних в іспанській столиці виглядало дещо стриманим, як для футбольних болівальників з Латинської Америки. А ось у Буенос-Айресі відбувалося справжнє шаленство. Десятки тисяч фанів Рівера, що не змогли поїхати на іспанський фінал, не стримували емоцій на центральній площі міста біля славнозвісного обеліска. На щастя, цього разу болівальникам Рівера вдалося вгамувати свої пристрасті і минулося без сутичок з поліцією. Австрієць Марсель Хіршер і далі домінує у гірських лижах. На етапі Кубка світу в італійському Вальдізерії Марсель був найкращим на трасі для гірського слалому. Семиразовий чемпіон світу випередив найближчого конкурента на неймовірні 1,18 секунди. Навіть попри сильний снігопад в обох спробах він обійшов Хенріка Крістоферсона і став для норвежця справжнім прокляттям. Адже у всіх семи гонках, де ці двоє змагалися, Крістоферсон щоразу був другим. Покращити свій результат в другий день Кубка Хіршеру завадила погода. На слалом спортсмени так і не вийшли через сильний вітер та сніг. Тож Хіршер зберіг за собою лідерство в загальному заліку. Наступний етап відбудеться 22 грудня в італійській Мадонна ді Кампільо. Ну, а наступний випуск фактів обов'язково подивіться 12:45. На все добре!